кита. Сьогодні у нас святкові збори на честь Дня територіальної оборони. Крім того, Стрілецький день, і, як завжди, під Стрілецький день проводиться підготовка особового складу підрозділів наших з медичної підготовки, тактичної, стрільби з різних видів зброї, та от зараз інженерна підготовка в нас. Територіальну оборону беруть наразі всіх, хто бажає захищати власний дім, власне місто. Молоді, старші, жінки, чоловіки, всі, хто має бажання захистити рідний дім, всіх ласкаво просимо, навчимо, підготуємо і будемо працювати разом. Територіальна оборона є багато особливостей. Вони полягають в тому, що близько 95% цих брат – це резервісти. Це люди, які приходять на заняття, і ми повинні враховувати питання боротьби з коронавірусом. Тому в цьому році заходи були набагато обмежені, проведені, а ті, які проводилися з отриманням заходів безпеки. Ну, це не помішало нам в ході навчання об'єднаних зусиль 2020 провести найбільш масштабне навчання територіальної оборони, де було залучено понад 7,5 тисяч військовослужбовців резерву до виконання завдань територіальної оборони фактично по всій території України. Слава Україні! Кожна область – це палець, кожен хутір – село. Але якщо ці пальці звести до кулака, цей кулак може дати вносини будь-якому сильному ворогу, в тому числі Російській Федерації.